Привіт всім підписникам мого каналу. Сьогодні у нас буде на огляді отака от цікава посилка від Ролтона. Приймали участь у розіграші призів. Але все-таки головний приз подорож так і не виграли до Європи. Було багато поповнень мобільного телефону. Ну і от також один з таких маленьких призів отримали. Це була от така от акція, прямо із заведелкою. От в такій от коробці прийшло. Така от посилка. Ну, зараз подивимося, зробимо огляд цієї посилки. Тут от нам надіслали нам таку от локшину яєчну при доставці домашньому. Велика порція, тут 485 грам буде готової продукції. Так, оце от одна. Ще локшина яєчна з куркою по-домашньому. Це от ще одна. Так. Це в нас приправа українська універсальна. Така от. Також 80 грам ця упаковка. Приправа Ролтон. Італійська кухня, універсальна, така от. Так, тут ще ось 12 смачних рецептів від Ролтона. Це така цікава книжка. Я думаю, потім колись спробуємо приготувати ці страви з надізнаної книги. Так, тепер пюре картопляне з цибулею смаженою. Пюре картопляне зі смаком м'яса. Велика упаковка, 12 овочів та трав. Приправа універсальна. Отака от. З базиліком написано та томатами. Також тут є от від Ролтона така шумівка. Видно, що вона фірмова. Є логотип. І ще от така от лопатка. Також вона фірмова. Видно, є логотип Ролтона. Так. І ще в цій посилці є у нас така от дерев'яна дошка. Також видно, що це від Ролтон. Більше нічого в цій коробці немає. Так. Зберемо, подивимося. Отак от виходить дошка. Ті очки. Локшина друга. Пюре картопляне одне. Пюре картопляне друге. Одна шумівка і одна лопатка. І також приправа, 12 овочів, Ролтон. Італійська кухня, приправа універсальна. Українська кухня, також універсальна приправа.
і книга з кулінарними рецептами. Це в нас такий, можна сказати, подарунок заохочувальний від Розуму. Дякую всім за увагу, всім підписникам. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Також чекаємо коментарів під цим відео. Коментарі, питання відповімо. Завжди раді вам на нашому каналі. Всім дуже вдячний за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ось такі от цікаві подарунки від Рултона. Хоч і заохочувальні, але вони цікаві. Будемо й надалі приймати участь в розіграші призів від Рултона. Ну, я думаю, можливо, нам колись пощастить виграти головний приз від Рултона. Ну, а поки що будемо раді і таким подарункам. Я думаю, нам ця дошка згодиться на кухонних, для приготування їжі та цікавих якихось страв таких. Якщо цікаво вам буде дивитися відео, подивитися, наприклад, якщо цікаво вам буде відео приготування якихось особливих страв, пишіть коментар під цим відео. Будемо знімати вам приготування якихось трав. Готуємо багато чого цікавого. Це не є рекламою для Рултона. Це просто, як то кажуть, поділилися з вами радістю такою маленькою, що вийшло так, що ми виграли, ну, такий заохочувальний приз від Рултона. Ну, якось так. Я думаю, нам лопатка та шумівка ця знадобиться. Воно завжди потрібне для кухні, для приготування якихось особливих цікавих страв. Там, чи смаження, чи варіння. Ну, це вже розберемося вже потім уже в ході приготування страв. Я думаю, будемо використовувати і приправу 12 овочів, та інші приправи, українську, італійську кухню. Це вже подивимося, які там інгредієнти в тих приправах і для яких страв воно найбільш підійдуть, ці приправи. Так що, от такого плану сьогодні відео. Така от цікава посилка прийшла від торгової марки Rolton. Всім гарного настрою. Дякую всім за перегляд цього огляду посилки. На все добре всім. До нових зустрічей в нових цікавих відео.